я вас знімлю, як ви працюєте. А де Степан Степанович? Пішов вже на жовку, Степан Степанович. Да. Жалко, що він в кадр не попав. Ти дивися, не впади з вікна. Та я не впаду, я десантник. Та кому ти маєш це показувати? Та на пам'ять, в архів, що колись заставно розбудували Цуркани, Водянки. Ну а що? Ну як? А як без фамілії? Та ж герої вони мають своє обличчя. Позивний повинен бути. Позивний? Позивний? А який у вас позивний? Майстер Ікс. Да? А то що, майстер Ігрек? О, Степан Степанович уже прийшов. Водянка. Ну, а я вже розшифрував вас. Від основи до верха буде хата в нас міцна, бо ж водянці Цуркани і будують, бо ж Цуркани вам прораб, ось завершує фасад. І в заставі в нас майстрів оцих цінують. Бо ж Цуркани вам прораб, ось завершує фасад. І в заставі в нас майстрів оцих цінують. Бо ж з Водянком Степаном так збивають під кутом, щоб пропорція була чітка та гарна. Бо ж мурують під вікном, б'ють цеглини молотком, щоб гарна вийшла в хаті в нас їдальня. Бо ж мурують під вікном, б'ють цеглини молотком, щоб гарна вийшла в хаті в нас їдальня. І бетон зальють також для заставнівських вельмож. Їх робота майстер-клас та справжнє чудо. Бо ж фасадний пінопласт стінам дасть тепло і контраст. Дуже гарно виглядає, скажуть люди. Бо ж фасадний пінопласт стінам дасть тепло і контраст. Дуже гарно виглядає, скажуть люди. Як побіля стіни всі, славні два майстри оці, наш Степан Водянко з Цурканом Іваном. То вже жити можна там, нашим славним землякам, кожний з нас себе відчує в хаті паном. То вже жити можна там, нашим славним землякам, кожний з них себе відчує в хаті паном. І тому викличте їх до людей завжди усіх, щоб вони їм хату їхню будували. Бо ж ці славні два майстри є завзятими завжди, та свою майстерність сюди всім довели. Бо ж ці славні два майстри є завзятими завжди, та свою майстерність сюди всім довели. Від основи до верха буде хата в нас міцна, бо ж Водянки Цуркани її будують. Бо ж Цуркани вам прораб, ось завершує фасад, і в заставні в нас майстрів оцих цінують. Бо ж Цуркани вам прораб, ось завершує фасад, і в заставні в нас майстрів оцих цінують.